Слава Україні! Героям слава! Завершився матч Славутич-Старс. Дуже цікавий по футбольному плані матч. На жаль, програли. Але якщо не вдалося, як думаєш, в цьому матчі, чому все-таки кінцівку десь другий тайм підсіли? Ну, фізично, мабуть, я не знаю. Так, фізично підсіли, і у нашого опонента були такі більш такі гольові моменти були. Вони могли забивати і третій, і четвертий, а нам щось трошки не щастило в плані реалізації ігрового плану, в плані, щоб не могли налагодити ігру, були в цьому великі дуже проблеми. Ну, нічого, це футбол, вони, наш опонент краще виглядав, краще дивилися вони зі сторони і в комбінаційному плані, особливо в другому таймі. Ну, нічого, це ж футбол, сьогодні вони, завтра ми, це таке, получаємо задоволення і рухаємося далі. Дякую вам, мам, за турнір. Що, дякую за матч, успіхів вам в півфінальній стадії. Дякую.